39-річний волонтер, батько чотирьох дітей, засновник благодійного фонду пам'яті Любов Андрій Савчук показує тернопільський дитячий будинок «Малятко», у якому прожив до 2 років. З самого маленького дитинства отримав допомогу. Отримав саме першу допомогу від тих батьків, які вирішили, ризикнули, не побоялися мене усиновити. Чудесні батьки Савчук Роман Іванович і Савчук дівоча Ольга Йосипівна. Дати мені сім'ю, дати мені тепло, дати мені приют. Так само навчався в Збаразькій школі-інтернат, так само там те тепло від людей отримав, від волонтерів, від тих, хто приходив, відвідував. Хочеться те саме тепло дарувати іншим. Це Римо-католицький костел Святої Розалії 1914 року. За словами краєзнавця Василя Кусого, земельну ділянку під храм подарував меценат Войцех Шубер, який звів цей костел за свій кошт. Закрили храм в 1946 році. Андрій Савчук з серпня цього року відновлює костел. Каже, на реконструкцію витратив 120 тисяч гривень. Розповів, що зробили. Все зарослий, верх розлазився, розсипався, в такому верх був повністю в аварійному стані. Та за той час ми то все повичищали, повивозили, проконсервували, розчистили верх повністю, перемурували цілий верх, завезли 2 слої щебню, каменю, зверху вже втрумбували повністю, підготовили під стяжку. І чекаємо зараз на реєстрацію релігійної громади Римо-католицької церкви в Україні в село Залужа. Ну, щось той процес отець Давид відтягує і чекаємо, як він зареєструє, щоб ми могли закінчити роботи. Андрій Савчук їде у Збараж на зустріч із волонтером. Розповів, чому відновлює 10 храмів області. Мені було 16 років, був такий тяжкий період, мама була померла. Тато паралізований і фактично монахи допомагали. Монахи з Збаразького монастиря Бернардинів. Отець Вергіліуш. Отець Максиміліан на похоронах мами, отець Вергілій вже зняв собі останню куртку, дав і далі 2 роки був без курточки. Волонтер – це людина доброї волі, це людина, яка не бере, а віддає. Ці 2 годинники за 270 тисяч гривень у 2018 році придбав Андрій Савчук для костелу Святого Антонія Спадої у Збаражі. Біля храму чоловік зустрівся з ветераном російсько-української війни – 26-річним Олександром Саричевим. Зараз спільно волонтери передають допомогу бійцям на Схід. Коли служив, то волонтери – це такий кусочок дому. Тобто не так важливо було, скільки вони привезуть допомоги, як просто, що вони приїжджали, привозили якісь домашні смаколики. Після звільнення з армії я не зміг повністю вернутися, да, і в мене волонтерство стало такий стан душі. Тобто мені допомагали, поки я служив, а тепер чим можу, тим допомагаю я хлопцям і дівчатам. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.